Запрошую вас у захопливу подорож у світ витонченого бісероплетіння. У цьому відео ми створимо браслет у техніці мозаїка по косині. Майстер-клас ілюстрований покроковою схемою, яка допоможе легко освоїти техніку плетіння. Також на каналі є уроки з базовими техніками мозаїчного плетіння, з парною і непарною кількістю рядів, по колу та на гумці. Посилання на них в описі під відео. Розміри виробу. Довжина бісерного плетіння трішки більша, ніж 14 см. Ширина 8 мм. Вага готового виробу 2,5 грами. Матеріали та інструменти. Бісер Міюкі Деліка. Нитка Міюкі. Протектори. Карабін з подовжувальним ланцюжком. Голка. Ножиці. Плоскогубці. Допоміжна намистина. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Розрахунок нитки. Для 1 см плетіння знадобиться 7 см нитки. 14 множимо на 7, додаємо по 25 см для початку і кінця плетіння. Отже, мені потрібно 150 см нитки на браслет довжиною 14 см. Відрізаємо нитку, протягуємо нитку у вушко голки. Населяємо намистину на голку. Протягуємо її на нитку. Кінець нитки залишаємо 25 см. Проходимо в намистину ще двічі, в тому ж напрямку, щоб зафіксувати її на нитці. Плетіння. Набираємо бісер. 5 білих, 1 срібну та ще 1 білу. Протягуємо бісер на нитку близько до намистини, яка фіксує початок плетіння. 2 бісеринки пропускаємо, повертаємося в білу бісеринку у зворотному напрямку. Набираємо білу бісеринку, фіксуємо крок до другої білої бісеринки. Білу бісеринку вплітаємо до останньої білої бісеринки, яка розташована біля намистини. Поворот плетіння. Срібну бісеринку фіксуємо до білої бісеринки, яка виступає. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Верхній поворот та розширення узору. Набираємо білу, срібну та ще 1 білу. Фіксуємо крок до білої бісеринки, яка розташована найближче до плетіння. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Нижній поворот та звуження узору. Срібну бісеринку фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки.
верхній поворот та розширення узору. Набираємо білу, срібну та ще одну білу. Фіксуємо крок до білої бісеринки, яка розташована найближче до плетіння. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Нижній поворот та звуження узору. Срібну бісеринку фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Верхній поворот та розширення узору. Набираємо білу, срібну та ще одну білу. Фіксуємо крок до білої бісеринки, яка розташована найближче до основного плетіння. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Нижній поворот та звуження узору. Срібну бісеринку фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Продовжуємо плетіння з кроку 7 або просто по пам'яті. Плетемо, поки браслет не досягне потрібної довжини. Закінчуємо плетіння кроком 24. Вирівнювання кінців. Підготуємо місце для застібки. Доплітаємо край браслета, щоб вирівняти косе плетіння. Набираємо одну білу бісеринку, виконуємо поворот і закріплюємо її до білої бісеринки. Білу бісеринку фіксуємо до білої, що виступає. Виконуємо поворот і звуження. Срібну бісеринку фіксуємо до білої. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Ось так ми вирівняли косий кінець ланцюжка. Пришиваємо протектор. До середньої білої бісеринки пришиваємо протектор. За другим проходом протектор закріплюємо до білих бісеринок краю, які розташовані біля центральної бісеринки. Якщо потрібно стабілізувати край, щоб бісеринки щільно прилягали одна до одної, проходимо ниткою ще декілька разів в крайні бісеринки браслета. Нитку, що залишилася, фіксуємо в плетінні, проходимо в бісеринки, залишаємо невелику петлю з нитки, повертаємося голкою в місце, де є петля. На цій петлі зав'язуємо вузлик. Петлю затягуємо, а за нею і вузлик. Повторюю таку фіксацію ще двічі. Залишки нитки обрізаю.
З іншого кінця браслета знімаємо намистину. Вирівнюємо початок браслета і пришиваємо другий протектор. Застібка. За допомогою плоскогубців роз'єднуємо сполучне кільце біля карабіна. Вставляємо в кільце протектор. Затискаємо кільце. З другої сторони прикріплюємо ланцюжок-подовжувач. Браслет готовий, лаконічний, елегантний та легкий. Чудово доповнить будь-який образ. Дякую за перегляд, підтримку і теплі слова. Окрема подяка спонсорам каналу. Ваша підтримка надихає. До нових зустрічей!